збільшення відключень в Україні. За вказівкою «Укренерго» графіки застосовують з 16 до 22 години і без сірих зон. Все через збільшення потужностей української генерації. Завтра графіки діятимуть із 5 ранку. Щоправда, зміни чергуватимуть, вимикатимуть не більше 2 черг. Нагадаю, що вчора з планового ремонту на одній з українських АЕС вийшов атомний блок. Міністерство енергетики повідомило, що всі атомні станції на підконтрольній території працюють у штатному режимі. Втім, мережею поширюються фейки про аварію на південноукраїнській АЕС. Міністерство просить РНБО та СБУ розібратися, хто і навіщо це робить. І більше про оперативну ситуацію на підконтрольних Україні атомних станціях розпитаю Олега Корікова, голову Державної інспекції ядерного регулювання. Вітаю вас, пане Олеже. Вітаю, слава Україні. Героям слава. Отже, в якому стані знаходяться українські АЕС на підконтрольній території? Чи все працює безпечно? Дякую за запитання. Енергоблоки АЕС на території, яка підконтрольна Україні, знаходяться в експлуатації відповідно до регламентів і відповідно до встановлених графіків несення навантажень. Радіаційна обстановка, радіаційний стан на промайданчиках АЕС і на прилеглій території в межах норми. В мережі з'явилися повідомлення про нібито аварію на південноукраїнській АЕС. Це неправда. Насправді, минулого тижня відбулася експлуатаційна подія на південноукраїнській АЕС. Внаслідок відмови трансформаторів струму, які знаходяться на відкритому розподільчому пристрої 330 кВт, відключилась лінія видачі потужності 330 кВт. Енергоблок 2 південноукраїнської АЕС було відключено від енергомережі дією технологічних захистів. Порушень меж та умов безпечної експлуатації не відбулося. За міжнародною шкалою ядерних подій ІНЕС, ця подія, до неї застосовується рівень 0, тобто нижче шкали. Персоналом Південноукраїнської АЕС встановлено причини експлуатаційної події і відповідно вжити заходи для того, щоб за лічені години енергоблок підключено до енергетичної мережі. І на сьогодні енергоблок знаходиться в мережі, виробляє електроенергію, і рівень радіації на промайданчику Південноукраїнської АЕС в межах норми. У нас буквально хвилинка часу залишається, але хочу спитати ще, яка ситуація на Запорізькій станції? Дякую. Всі енергоблоки Запорізької АЕС перебувають в стані холодних зупин, як наполягала Україна, і МАГАТЕ нас в цьому також підтримало. Найбільші ризики на сьогодні ми бачимо в тому, що рівень мілітаризації Запорізької АЕС зростає. От з'явилися нещодавно супутникові знімки, на яких можна побачити військову техніку, амуніцію, яка прихована під естакадами технологічними і трубопроводами. Значить, як відомо, станція фактично перетворена на мілітаристську базу. Технологічні приміщення, енергоблоки АЕС використовуються як укриття для техніки, вибухівки і, значить, відповідно, важкої техніки. МАГАТЕ обмежують доступ до цих приміщень таким чином, щоб вони раніше ідентифікували тут техніку, зараз їх туди просто не допускають. Аварійна готовність та реагування фактично не забезпечується, і дуже багато перешкод на шляху аварійних бригад. Кризовий центр виведений з ладу, тобто можливості аварійного реагування фактично відсутні. Пане Олеже, єдиним варіантом повернути безпеку є деокупація, демілітаризація і повернення Запорізької АЕС під контроль України. Пане Олеже, дуже дякую, що знайшли час доєднатися до нашого ефіру. Це був Олег Коріков, голова Державної інспекції ядерного регулювання.